Вітаю на часі вікна. Майже 600 постраждалих. В Ізмаїлі спалах кишкової інфекції не вщухає, а процес чищення водогону досі не розпочато. Напередодні місцеві урядники вирішили дезінфікувати воду за допомогою діоксиду хлору. А сьогодні з'ясувалося, що речовини в потрібній кількості немає. З нами нажив Артем Сорокін. Артеме, то що робитимуть далі і як ця доба минула для ізмаїльців? Добрий вечір, Віто. Кількість отруєних в Ізмаїлі вже наближається до 600. На цей час ушпиталили 597 хворих. Утім, варто зазначити, що минула доба була трохи легшою за напливом пацієнтів, аніж попередня. Минулої ночі до різних медзакладів міста доправили 14 занедужалих, серед них 9 – це діти. Попри те, що пацієнтів так само привозять до медзакладів, у мерії сьогодні заговорили навіть про скасування режиму надзвичайного стану. Суворий карантин так само планують незабаром скасувати, і уже наступного вівторка у місті знову можуть запрацювати ринки та заклади громадського харчування. Ми вийшли в режим чрезвичайної ситуації, ми тепер повинні правильно з нього вийти. Поки заведення общепита не перевірить санслужбу, воно відкриватися не буде. Ми перевіряємо медицинські книжки, ми перевіряємо стан пищеблока і беремо аналізи. І це ми починаємо робити з завтрашнього дня. Утім, мами отруєних малюків, із якими ми поспілкувалися, кажуть, до кінця ще далеко. Процес одужання затягується, а деякі симптоми не зникають навіть після потужних антибіотиків. Уже пробують все, і капельниця, і антибіотики. Я не знаю. Ви віньтеся. Детки мучаються, спазми в животиках. Ребенок плачет, заходится уже не первые сутки. Извините, надо капельницу. Загалом Ізмаїл вже восьму добу живе із вірусами у воді, і от саме сьогодні мав би розпочатися процес великого чищення водогону діоксидом хлору. Принаймні, це напередодні пообіцяли міські чиновники. Чи почали труїти віруси у воді? Дивіться далі. Дивіться, ось так наша знімальна група готувалася до сьогоднішнього дня. Вчора ввечері ми пішли в магазин та накупили питної води. Взяли аж 30 літрів, аби вистачило на всіх. Приїхали додому, понабирали навіть у кастрюлі, прокип'ятили. Словом, думали, що сьогодні відімкнуть воду. Я нагадаю, вчора міські чиновники заявляли про те, що сьогодні в Ізмаїлі розпочинається процес великого чищення водогону. У мережу запустять діоксид хлору, аби вбити усі віруси у воді. Моєму здивуванню не було межі, коли сьогодні зранку я підійшов до крану. Вода як текла, так і тече. Жодних радикальних заходів не вжито і досі. Тут вже восьмий день боротьби з інфекцією. Чому віруси у воді знову не труять, ми пішли питати в надзвичайної комісії, яка знову зібралася в мерії. Тут сьогодні розглядають різні питання, навіть як нагородити лікарів, що не сплять уже тиждень і приймають нових пацієнтів. Многі були вдома тут два рази, по 6 годин за 8 днів, тому, будь ласка, премірування. Загалом говорять про все, окрім сьогоднішнього чищення водогону. Вже після засідання питаюся в міського голови, чому й досі не запустили у мережу отруту. Нам прописали порядок дезінфекції діоксидом хлору, таблетированим. Сьогодні ми зазвонились зі всіми можливими поставщиками даного препарату. В країні знаходиться 3920 упаковок. Цього крайне недостатньо. Скільки потрібно і що робити? Ну, необхідно 100 тисяч упаковок. Міський голова каже, поки труїти бацили немає чим. Тож питання відклали аж до наступного тижня. Тим часом в ізмаїльців поступово закінчується і питна вода, і гроші на щоденну купівлю бутлів. Здравствуйте. Здравствуйте. Воду вам привезли. Спасибо. Куди поставити вам? Тим, хто сам не може ходити, прикутий до ліжка, стареньким та хворим, соцслужби сьогодні питну воду почали доправляти безкоштовно – по 18 літрів на душу. Я не бачу просто, тому в такому стані, як я, сходити в магазин я ж не можу, тому велике дякую за таку допомогу. Поки воду розвозять, мер несподівано покликав нас до одної з міських свердловин. Звідси вчора взяли пробу, але результатів поки нема. Міський голова підходить, відкручує крана та робить неочікуване. Чесно, пройде. Вода прекрасна, можете пробувати.
Головича. Артем, ваша очередь. Серьезно? Да я как бы... Ваша очередь, да? Ні, я, наверное, воздержусь все-таки. Міський голова пив зі Свердловини разів зо 5. Після такого відчайдушного вчинку питаюся, навіщо? Каже, хоче всьому містові показати, що вода і без діоксиду хлору вже чиста. Мер говорить всегда, что вода чистая, вода все хорошо с водопроводной водой. И тут же он говорит, что люди должны кипятить ее и использовать только в кипяченом виде. То есть как получается, если вода чистая, почему мы должны кипятить? Вот у нас ребенок, мы поступили сегодня утром, сами приехали, ночью вызвали скорую, температура 38,7 и не падала. Міська лікарня, дитяче інфекційне відділення. 9 нових маленьких пацієнтів із отруєнням. А ось 9-місячного Тимурчика лікують уже майже тиждень. Тимі, становится легче? Ну, пока результата мы не видим. Эта волна намного сильнее, приходит. Я не вижу никакого спада. Тобто вірусів в воді вже нема, правильно? Ну, давайте ми проверимо, да. Ми не исключаем, що вірус в воді може знаходитися. Тобто його там нема, але він там може бути, правильно? Ну, от сьогодні такі. Ми завтра посмотримо, завтра, послезавтра ми візьмемо аналізи, посмотримо, є ли віруси у нас. З Одещини Артем Сорокін, Дмитро Волошко, програма «Вікна СТБ».